Жертв голодоморів вшанували у Кропивницькому. Військова автівка влетіла в дорожників. Коли школярі підуть на дистанційне навчання та хто виготовляє ексклюзивні маски? Про це детальніше говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Загиблих від штучного голоду, організованого радянською владою, в 20 столітті хвилину мовчання та молитвою вшанували у Кропивницькому. Квіти до пам'ятного знаку жертвам голодомору на фортечних валах поклали керівники області та міста. Нагадаємо, що у суботу, в день пам'яті жертв голодоморів, о 16-й годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Традиційною скорботною акцією цього дня є «Запали свічку пам'яті», долучитися до якої доволі просто. Достатньо запалити свічку на своєму вікні. Смертельна аварія сталася біля села Вільшанка Новоархангельського району. Військова вантажівка влетіла в бригаду дорожників, що стелили асфальт на трасі державного значення. В результаті двоє людей загинули, один в лікарні. Всі потерпілі з підрядної бригади ремонтників Служби автомобільних доріг області. Чому водій не зупинився перед попереджувальними знаками, наразі з'ясовують правоохоронці. На місці аварії побували наші журналісти. Сюжет містить жахливі кадри, тому заборонений до перегляду дітям та людям зі слабкою психікою. Перекинута та переламана навпіл вантажівка з військовими номерами. Поруч потрощений асфальтоукладач. На трасі державного значення М-12 стрій Тернопіль-Кропивницький сталася моторошна ДТП. КАМАЗ в'їхав бригаду дорожників, які саме стелили асфальт. Військова вантажівка їхала із Кропивницького в бік Умані. За словами очевидців, на досить великій швидкості. Спочатку зачепила каток, а далі врізалася в асфальтоукладач, де й травмувала трьох людей. Один із постраждалих загинув миттєво. Від удару його тіло розірвало. Колеги-дорожники збирали загибло по шматках. Щось тяжке, рука. Вложи разом це все діло. Другого постраждалого медики до лікарні не довезли. Чоловік помер у швидкій. Третього встигли доставити до Маловисківської районної лікарні. Там 30-річному Олексію зашивали голову. Людина в реанімації лежить, його не оперують, він під наглядом лікарів. Станом він був на свідомості, він звернувся до нас у цьому, а зараз наглядом. І хоча аварія сталася ще засвітла, правоохоронці на місці трагедії працювали практично всю ніч. Потрощена техніка повністю заблокувала проїзд. Тож від місця ДТП утворилися кілометрові затори. В результаті ДТП водій вантажівки лише зламав носа. Його напарник, що був у машині, обійшовся без травм. Нам вдалося з'ясувати, військові з Вінницької області, куди прямували колоною. За показами наших працівників, проїхало перед цим дві військові машини, і вони теж проїхали з досить високою швидкістю. Це їх наздоганяв, мабуть, від колони відстав. Чому перед ділянкою з ремонтними роботами військові не пригальмували і влетіли в бригаду дорожників, з'ясовуватиме військова прокуратура. Обмежувальні знаки про ремонт на трасі були. У нас там знаки стоять про обмеження швидкості 70, 50, 30, працював світлофор, тобто всі автомобілі стояли в колоні, всі бачили, і там дві фури, вони вирішили, що не будуть поспішати, а військова техніка вирішила, що... Водій військової машини на момент скоєння смертельної аварії був тверезим. З місця трагедії його забрали правоохоронці. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть двох потерпілих. Водій військовослужбовець затриманий на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо повідомлення останньому про підозру, а також вручення клопотання та обрання запобіжного заходу і тримання під вартою. За скоєне чоловікові загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Марія Тарасенко, Валентина Шаповал, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.
40 апаратів штучної вентиляції легень для пацієнтів, які борються з коронавірусною хворобою, є у госпітальних базах Кіровоградщини. Наразі до них підключено 17 тяжкохворих. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. 16 апаратів є в обласній лікарні, 6 має центральна міська лікарня Кропивницького, ще стільки ж Добровеличківська центральна районна лікарня, 7 ШВЛів в Олександрійській міській лікарні та 5 у Маловисківській центральній районній лікарні. Наразі 221 хворий перебуває на кисневій терапії, отримуючи кисень централізовано або ж із концентраторів. У госпітальних базах області є ще 112 вільних точок доступу до кисню. 7 госпітальних баз прийматимуть на лікування пацієнтів з COVID-19 на Кіровоградщині. Міністерство охорони здоров'я України розширило перелік основних медзакладів для боротьби з коронавірусом. На контрактування до Національної служби здоров'я України можуть подаватися обласний госпіталь для ветеранів та Бобринецька центральна районна лікарня. З 14 грудня навчатимуться дистанційно школярі у Кропивницькому. У разі різкого погіршення епідситуації таку форму навчання можуть запровадити раніше. Зимові канікули розпочнуться за планом 28 грудня. Проведуть на ізоляції діти майже місяць. Таким чином хочуть зменшити ризик розповсюдження COVID-19, каже начальниця управління освіти міськради Лариса Костенко. Зважаючи на епідситуацію, всі масові новорічні святкування у школах та дитсадках скасовані. На сьогоднішній день у нас 40 вчителів хворіються із 40 шкіл на ковід, 30 учнів хворіють на ковід, але є і серед працівників закладів освіти у нас 300, це по школам, 300 наших працівників хворіють іншими захворюваннями, в кого пневмонії, в кого ОРВІ. Тому ми кожен день слідкуємо за статистикою, і за тим, щоб виконувати протиепідемічні заходи. Зірвали перше пленарне засідання сесії міської ради депутати 8-го скликання у Долинській. Народні обранці розглянули 3 з 8 питань порядку денного. Продовжити працювати не змогли через відсутність кворуму. Новообраний міський голова Євген Звіздовський у своєму відеозверненні запропонував депутатам скласти мандати та не заважати працювати. Вирішили зірвати сесію і покинули зал. Цим людям не цікаве майбутнє нашої громади, їм цікаві тільки відстоювання власних інтересів та політичних амбіцій. Капітально відремонтували міст в селі Новий Стародуб Петрівського району. На нього виділили 11 мільйонів гривень. Про це розповів сільський голова Віктор Заїка. Будівництво тривало близько 5 місяців, завершили його 3 тижні тому. Цей міст був аварійний вже десь пару років і виготовлена була проєктно-кошторисна документація, виділені бюджетні державні кошти для капітального ремонту цього мосту. І 17 червня почалося будівництво цього мосту. Всі села, які сполучуються, Олімпіадовка, Федорівка і половина території села Новий Стародуб, сполучуються через цей міст. Власноруч шиють та розмальовують захисні маски діти з інвалідністю та працівники Центру комплексної реабілітації у Кропивницькому. Як проходить процес виготовлення масок та куди витратять отримані кошти, виручені від їх продажу, Ірина Вернигора розкаже. Молодець. Тепер цією видержимо бокову частину обводимо. Так, діти разом з вихователями уже 3 тижні виготовляють маски. Вчителька трудового навчання Тетяна Васильєва каже, процес виготовлення має кілька етапів. Наприклад, беремо дітей, які вміють обводити, ми обводимо шаблони. Інші діти, в яких отримується вирізати і добре ріжуть по паперу, ми залучаємо їх до роботи з тканиною, тому що тканину вирізати не всі можуть. Тому інший етап – це діти вирізають тканину, а вже вихователі не в робочий час, а вже після роботи вдома зшиваємо. Так як діти залучаються до роботи, то ми даємо їм можливість розвивати дрібну моторику.
Маску розмальовують спеціальними фарбами. Найчастіше на них зображують казкових героїв та новорічні символи. Наразі виготовили понад 30 штук, ще 50 діти розпишуть найближчими днями. Ми користуємося ось такими фарбами для тканів. Вони термостійкі і при пранні вони не зникають і дуже довго знаходяться на самій поверхні тканини. Спочатку ми малюємо олівцем наш ескізний малюнок. А потім ми наносимо фарбу. Отак от у нас виходить. Для наших масок ми використовуємо не тільки фарби, а ще й фатинові тканини, бісер різних кольорів для того, щоб декорувати і більш гармонійно виглядали в кінці в нашій маски. За отримані кошти від масок планують придбати реабілітаційне обладнання для залу сенсорної інтеграції. Ми не розраховували на такий великий попит. Зараз у нас більше і більше кожного дня нам пишуть, що ще хочуть такі маски замовити. І ми спочатку планували придбати таку сенсорну доріжку, ну, щоб щось залишилося від цієї акції нашої, те, що діти вкладували, там педагоги туди труд праці свої. Ми планували придбати нам ось таку сенсорну доріжку і оновити. Але подивимося, на які будуть вже кошти зібрані, я думаю, що буде більше, то ми вже потім теж ми плануємо придбати сходи тут сюди, спеціальні такі реабілітаційні обладнання. Акція триватиме до 1 грудня. Ірина Варнигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода найближчими вихідними. Не перемикайте. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 28 листопада переважатиме хмарно з проясненнями погода без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня – туман. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів вище нуля, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Якщо заплануєте прогулянки на свіжому повітрі, обов'язково тепло одягайтесь. Поєднання вологості та низької температури може провокувати переохолодження і застуди, які зараз як ніколи зайві. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».